Санслужба була запрошена сьогодні. Звичайно, зразу виїхав наш лікар, дошкільний лікар-педіатр, який відповідає за даний садок. Санепідемстанція кластерикувала даний випадок разом з МНСниками як побутовий. Вони проводили дослідження фону, інформували нас про те, що не було перевищень. Ну, але 28 числа було тільки четверо дітей в дитячому садку, які були оглянуті лікарем. Потім